Да, смотри. Шимпанзе два пулина. Какой? Ой. Ой, ребят, смотрите. Все. Пошел посас. Пошел посас, ребят. Видите, доска как горит. Ты ее раз скинул, да? Почему? Потому что она зараз впадает и загорается цей. Ча. Чекай, иди ты, мы зараз робишь ще пожежу. Так, хочеш. На зеленом у нее огонь. Все, я его сам запалю. Не выпускать так быстро. Нет. А это что-то мои, это что-то с чем-то. Это что-то с чем-то. Это что-то. Так, пацан, ты понял. Так, говори это сначала. Давай, давай. Да, так, опасть. Да. Ой, офигеть, офигеть, ребят. Что дома? Так что сразу почти. А тебе долгий огонь, па? Це вже як буде. Дай. Розпалюй, як побуде. Як буде розпалювати? Подути. Так, тобі зараз дасть. Ні, вже не треба. Не треба вже дути, воно вже надулось. Все. Мощно. Боже, це вже така лунька гну. Ой, ось я сліп. Ну він туди не кидає, прям у вогонь. Зараз він теж буде робити оцей. Все. Теж буде палити. На. Тут широко, будуть ставити два шампура чи три. Це нам допомагає? Це нам допомагає? Теж будуть розпалювати. Це нам допомагає? Ось ці сітки, ось тут можна вміщати навіть, напевно, три штуки є. Ось тут широко, як наскільки. Ребята, це просто зайчик, який огонь. Лишні? Ні, не лишні. Дядя буде розцей. Познімай, поки огонь. Давай відійди, бо цей. А ти відійди. Я тобі відійди. Огонь. Все, все, більшого не потрібно, воно буде горіти. Тату говорив дути. Тату говорив спочатку дути, вже не потрібно. Іди запитай тата, чи потрібно дути. Іди запитай тата, чи потрібно дути. Хоча то він був мощніший. Він же не буде мощніший, він же наймощніший. Відходь, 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 бо ти вже починаєш заважати. Ці, все. Ні. Розказуй. Да, там, це все. Смотрите, смотрите. Слышь, вниз, я сам, Навіть же заважаю. Ні, все нормально. Виліпше подивись на твійка червоний захід сонця. Отак. Дальше. Это же. Ну, с вами Лавя. Кеп-кемп.